Вже від п'ятниці, 17 листопада, на Волині і, зокрема, в обласному центрі обіцяють зниження температури та опади в вигляді снігу. Щоб зима не застала зненацька, міський голова Луцька оглянув спеціалізовану техніку громади та поцікавився наявності посипкового матеріалу на зимовий період. Міський голова Луцької громади Ігор Поліщук проінспектував готовність спецтехніки, яка обслуговуватиме вулиці громади зимового періоду. А вже відзавтра синоптики прогнозують опади у вигляді снігу. Як зазначив міський голова, у громаді до зими підготувались заздалегідь. Маємо бути максимально готовими для того, щоб і дороги, і тротуари в нашій громаді були почищені, посипані, щоб і комфортно, і безпечно було пересуватися і автомобілям, і пішоходам. Маємо 9 тракторів, які будуть працювати, якісь будуть працювати на тротуарах, більше трактори будуть працювати на дорогах. Цього року докупили ще один трактор виключно на наші села, тому що в минулі зими були деякі нарікання на те, що не вистачає техніки на села, тому докупили трактор John Deere, хороший якісний трактор. На село, який обладнаний такою посипальною технікою, яка може сама себе навантажити. Тобто йому не потрібно приїжджати кожен раз сюди на підприємство, повертатися. Ми зробимо точки по наших селах, де буде знаходитись суміш посипальна, він буде сам себе навантажувати, буде працювати, таким чином оптимізовуємо роботу. Уся техніка на підприємстві «Луцькспецкомунтранс» пройшла технічний огляд і вже готова до обслуговування доріг та тротуарів на території громади. І 10 одиниць техніки, яка призначена для доріг, це і посипальна техніка соляна суміш, і піщана щебенева суміш, і два автомобіля виключно з відвалами. Тому, скажімо, сподіваємося, що впораємося з тими викликами, які можуть бути зимою, снігом, з вжеледицею. Максимально підготовлений, проінструктований весь персонал, вся техніка обладнана раціями для того, щоб був оперативний зв'язок між собою. Навіть на випадок відсутності покриття може бути блекаут і інші якісь непередбачувані ситуації. Тому готові максимально. Очільник підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк каже, що для зимового періоду заготовили 1500 тонн щебенево-соляної суміші та 1500 тонн піщано-соляної суміші. Наразі очікують доставки 500 тонн чистої солі, щоб оперативно реагувати на сильні морози та снігопади. Будемо бачити, які погодні умови. От, якщо вони будуть помірніші, повинно вистачити на весь сезон. Якщо будуть сильніші снігопади, будуть перепади температур, будемо докупляти. Офіційно зимове утримання доріг починається з завтрашнього дня, буде відповідний наказ по підприємству, будуть виставлені чергові, як чергові від адміністрації, так і чергові водії на автомобілях. От. І до того не було необхідності, погодні умови не давали нам, не давали погодні умови виїжджати з підприємства, так що сезон не був початий. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик. Для новин на часі.